Fun. Всім привіт! І це Channel. Open Please Our Books. Відкриваємо наші підручники, сторіночка 88. The World of Nature. Світ природи. І ми розпочинаємо з вами Юніт 5. Task 1. Listen, Point and Repeat. Послухай. Покажи. І запам'ятай. А нам з вами особливо ще й слід записати New Words, Нові слова до наших словничків. Snowflakes. Ski. Skate. Плей snowballs. Make a snowman. Snowflakes. Сніжинки. Ski. Кататись на лижах. Skate. Кататись на ковзанах. Play snowballs. Грати в сніжки. Sledge. Кататись на санях. На санчатах. Make a snowman. Ліпити сніговика. Запам'ятайте та запишіть слова до словників. Таск 2 Listen and read. Послухай та прочитай. Будьте уважні, прослуховуємо. Потім спробуємо перекласти. came to Ukraine yesterday I looked through the window in the morning I saw a beautiful picture outdoors it was snowy the ground was white the trees were white even windows had beautiful snowflakes outside my friends and I made a funny snowman in front of the house we played snowballs after school too we are going to sledge and ski in the park What is the weather like in London? Is there much snow? Best wishes to you. Лист Білу від Тараса. Тема: Погода. Привіт, Біл. Зима прийшла до України вчора. Я подивився вікно вранці. Я побачив гарний малюнок це був сніг. Земля була біла, дерева були білі, навіть вікна мали гарні сніжинки ззовні. Мої друзі і я зліпили гарного сніговика навпроти будинку. Ми грали сніжки після школи також. Ми... Будемо кататись на санчатах і на лижах в парку наступних вихідних. Яка погода в Лондоні? Багато снігу з найкращими побажаннями до тебе? Спробуйте самостійно прочитати вправу ще раз. Task 3, завдання третє, Доповни. так? Ми маємо з вами записати речення в наші зошитки. Але не забуваємо: Past Simple. Минулий простий час. Як він утворюється? Стверджувальна форма для всіх осіб, однини і множини, для ай, ти, я. Ти, він, вона, ми, вони, ми використовуємо з вами другу форму неправильного дієслова, тобто другу колоночку неправильних дієслів. Якщо дієслово правильне, ми додаємо до нього закінчення і ді. Наприклад, I played football yesterday», Я грав футбол вчора. They played football yesterday. Вони грали в футбол вчора. Дієслово play' є правильним, тому до нього додали закінчення ed. В заперечній формі з'являється часточка not. І використовуємо з вами заперечення didn't. Зверніть увагу, якщо ми використовуємо didn't, дієслово ми з вами беремо початкову форму. Без жодних закінчень і не використовуємо з вами таблицю неправильних дієслів. Наприклад, I didn't play football last Saturday. Я не грав футбол минулої суботи. They didn't play football last Saturday. Вони не грали в футбол минулої суботи. запитаннях did виноситься наперед. Потім особа. Це може бути я, ти, він, вона, ми, вони і дієслово. Знову ж таки, без жодних закінчень, і ми не використовуємо таблицю неправильних дієсів лише для стверджувальної форми. «Did I play football last month?» Я грав футбол минулого місяця. «Did they play football last month?» Вони грали в футбол минулого місяця. Відповідь на такі запитання буде короткою. Так або ні. Якщо починається запитання з did, і у відповіді у вас теж має бути дід. Якщо так, yes, I did, yes, you did, yes, he did, і для кожної особи далі did. Якщо ні, використовуємо did not. Або «didn't». No, I didn't. No, we didn't. Це в нас past simple. Минулий простий час, дія якого відбулась в минулому. Отже, він те Кейм ту Юкрейн Єстедей. Де ми можемо з вами знайти ці речення, щоб закінчити? Звичайно, це вправа під номером два. Де Тарас писав листа білу. Тарас wrote, Тарас написав wrote, це неправильно дієслово, так, воно змінилося. Тарас wrote a letter, Тарас написав лист. He looked through the window in the morning. Знову ж таки he saw. Він побачив he saw a Beautiful Picture outdoors. Windows had Beautiful Snowflakes Outside. Далі продовжіть самі. Переходимо з вами до великих робочих зошитів, тому що ми з вами закінчили перший урок. Четверту та в вп п'яту вправу ми продовжимо на наступному уроці. Це буде другий урок юніту 5 Page 70, сторіночка 70. unit 5: The World of Nature. Lessons 1 and 2. Отже, світ природи, юніт 5, урок 1 та 2. Сьогодні ще раз я вам нагадую перший урок. Наступне відео буде другий урок. Circle the odd one out. Ми маємо з вами обвести зайве слово. Cloudy, windy, hot. Чому hot – зайве? Тому що hot – це жарко. Хмарно і вітряно. Foggy, hot, sunny. Чому у нас foggy – зайве слово? Тому що це туманно. А hot – жарко і сонячно, нам підходить. Sunny, Cold warm. rainy, snowy frosty. rainy, yes? Task 2. Circle and white. What you usually do in winter. Обведи і напиши, що ти зазвичай робиш взимку. Отже, ми маємо з вами знайти Skate – катаюсь на ковзанах, make a snowman. Ліплю сніговика, sledge – катаюся на санчатах, Play hockey – граюся. В ride a bike – їжджу на велосипеді, плей snowballs – граю в сніжки, можна теж обвести такски. Катаюся на лижах, swim in the river, плаваю в річці, eat ice cream in the park. Їм морозиво в парку. Fly a kite – запускаю повітряного змія. Обведіть іще декілька слів і не забудьте записати їх в цей стовпчик. Task 3. Look and complete the sentences as in the example. Складіть речення за зразком. Використовуючи, звичайно, ми будемо з вами Past Simple. Або у нас з вами I usually Present Simple. Так, дивимося. I usually make a snowman in winter. Я зазвичай ліплю сніговика взимку. Ми з вами пригадуємо: у Present Simple, якщо у нас він, вона або воно, ми до дієслова з вами додаємо закінчення С або Іс. У past simple» ми щойно з вами розібралися, так? використовуємо другу форму неправильних дієслів. Якщо дієслово правильне, ми додаємо закінчення ІД. I made a snowman yesterday. Я ліпив сніговика вчора. Вчора, звичайно, past simple. Де взялося made? З таблиці неправильних дієслів, звичайно, make made. We usually sledge in winter. Ми зазвичай катаємося на санчатах взимку. We sledged yesterday. Ми катались на санчатах. Чора далі продовжіть, дивлячись на малюнки, продовжіть речення самостійно. На цьому наш перший урок з вами завершено. Гудбазі!